Продовжуємо живе ЕТР. На четвертому це програма «Повечір'я». Я Ксенія Смірнова. Рада всім, хто долучився до нашого ефіру. Отже, пропоную найближчі півтори години з гостями нашої студії обговорити найважливіші теми, які були на порядку денному нашому інформаційному сьогодні. І не лише сьогодні, протягом тижня ми за ними стежимо. Вони мають свій розвиток. Отже, це будемо робити з нашими гостями цього ефіру. Це Олександр Черненко, народний депутат 8-го скликання, Кирило Сазонов, політолог, і Олексій Буряченко, політичний експерт. Чекаємо ще одного гостя. Доброго вечора. Як він з'явиться, то, звісно, долучимо його і привітаємося. Ну і хочу нагадати нашим глядачам, що у вас теж є можливість стати активним учасником нашого дискусійного клубу і зателефонувати з вашим питанням з приводу тем, які ми будемо зараз жваво обговорювати, сподіваюся, за телефоном 0800 509 222. Тож, розпочинаємо. Отже, кількість негативних вражень від становища в країні зменшилася. Про це свідчить дані опитування Фонду демократичної ініціативи та Центру Розумкова. Зокрема, вважають, що становище в Україні цьогоріч змінилося на ліпше 14% українців, що змінилося на гірше 29% респондентів. А от більшість, це 47%, вважає, що воно не змінилось. Натомість минулоріч більшість українців вважала, що становище в Україні погіршилося. І у наступний рік опитані дивляться з надією та очікують, що позитиву в ньому буде більше, ніж негативу. Таку думку підтримало понад половину респондентів. А от прикрих несподіванок від нього чекає лише 16%. Кого ж українці обрали політиком року, далі в нашій графіці. За даними опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерова та Центру Разумкова, майже 46% українців назвало політиком року Володимира Зеленського. На другому місці – Петро Порошенко. Його вважає політиком року 7,5% українців. На третьому місці – Юлія Тимошенко з підсумком 3,3%. Голова парламенту Дмитро Разумков розташувався на четвертому місці з вислідом 2,8%. Закриває першу п'ятірку Юрій Бойко – 2,7%. Водночас, як змінилося ставлення до влади порівняно з минулою в нашому наступному матеріалі? За даними опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерова та Центру Разумкова, 42,7% опитаних українців вважають, що нинішня влада ліпша, ніж попередня. Трохи більше від 34% дотримуються думки про те, що нинішня влада нічим суттєво не відрізняється від попередньої. 12,6% гадає, що нинішня влада гірша, ніж попередня, а майже 10,5% не змогло відповісти на запитання. Тож давайте будемо зараз розбиратися детальніше, на чому ґрунтуються ці показники і які перспективи найближчі щодо рейтингу наших політиків, наших урядовців і, звісно, президента України, ну, враховуючи те, що його за більшістю було обрано як політик року. Давайте розпочнемо, можливо, з вас, пане Кирило. До яких відсотків ви себе віднесете? До тих, хто вважає, що змінилося на гірше, на ліпше, чи все ж таки, що взагалі не змінилося? Ну, політиком року у нас традиційно є діючий президент, так було завжди. І якщо він в це час не біжить в Ростов, то він по рейтингу завжди займає перше місце, у нього більше всього повноважень. Стало хуже чи краще, поки сказати складно, поки ми бачимо діру в бюджеті, поки ми бачимо дуже тяжкі перспективи на 2020 рік. Тобто, якщо зараз повинні врачам, учителям і шахтерам, и берут деньги с 2020-го, то дальше вряд ли будет лучше. Но почувствуем мы это все полностью, есть определенная инерция, полностью результат работы этой власти мы увидим весной. Я думаю, что весной будет по-настоящему тяжело. Пан Олександре, от сьогодні серед іншого ми задали ще одну опитування, в якому було показано, що довіра до президента, вона знизилася з першої на п'яту позицію. На п'ять позицій впала, скажімо так. Але тримається 62% чи 64? 62, по-моєму, відсотки, якщо не помиляюсь. Да, 62. От за вашими спостереженнями, це така, ну, нормальна тенденція для нової влади, вона повторюється з виборів до виборів, чи все ж таки більш стрімко? Ну, давайте оцінимо. Завжди ні. Завжди після виборів нового президента завжди росте рівень підтримки, рівень довіри. Навіть не завжди тих, хто голосував за цього президента, але хто так не підтримав жодного. Це якби нормальний процес. Так само нормальний процес
зниження, певного зниження через там 3, 5, 6 місяців президентства, але і це всі проходили. Питання таке, чи це зниження є там таким плавним, чи це все-таки є більш-менш серйозний обвал. Тут ми не бачимо не те, не інше. Ми сьогодні бачимо дійсно, що від Зеленського були завищені очікування, і ця підтримка, яку він отримав на виборах, це багато в чому був аванс. І це був певний протест, можливо, проти попередньої влади. Але ж дивіться, ми сьогодні бачимо, що дуже цікаві цифри. 42% вважає, що там покращила ситуація. Ні, 14% вважає, що покращилася, 47% що не змінилося нічого. І 29% я маю на увазі. Ні, ну так. 42% вважає, що ця влада краща, ніж попередня. Тобто, наступна. Там 15% чи скільки вважає, що гірша, але там майже 40% вважає, що не змінилось. І якщо приплюсувати тих, хто говорить, що погіршила ситуація, і тих, що не змінилось, це буде. Ну, більша сума, ніж тих вважає, що покращилось. Тобто Зеленського обирали як президента, який все змінить, який проведе швидкі зміни. Ми то розуміємо, це була ілюзія, це багато в чому була технологічна кампанія. І ну, виборцям властиво там, знаєте, завищувати очікування. Але сьогодні виборці вже бачать, їм теж так само дуже важко признати, що вони були неправі. Вони завжди будуть. От. І, власне, ті, хто каже, що нічого не змінилося, а вони очікували серйозних змін, це щоб не сказати, що ми не були праві і ситуація не погіршилася. Правильно колеги сказали, що ми бачимо по економіці? Ми такого спаду промисловості, дірки в бюджеті на кінець року, там останній раз це був 15-й рік після війни, там, ну, під час фактично активної фази війни. Зовнішня політика теж проривів немає. Ми бачили і абсолютно ну, такий ніякий, майже безрезультатний нормандський формат. Ми бачимо серйозно, що ускладнення стосунків з Сполученими Штатами і так далі. І так далі. Тобто ну, немає чим похвастатися. Є якісь там популістичні речі, типу зняття недоторканності, все. Там єдиний реально, от я для себе думаю, чим. Який плюс можна поставити Зеленському ці півроку, це звільнення полонених. Обмін там. Я виношу за дужки умови, ціну цього, але це те, що можна записати в актив. Кілька більш-менш нормальних економічних законів, прийнятих Верховною Радою. Все або імітація, або популізм, або відверті провали. Пане Олексію, от бачите, ми говоримо зараз про когнітивний дисонанс у виборця, да, який таким порятунком від нього, ну, от висловлює таку точку зору, як сказав пан Олександр, що дехто побоюється визнати, наприклад, там свою неправоту або свої завищені очікування. Тим не менш, цей когнітивний дисонанс і порятунок від нього може дати фору для нашої влади, для нашого уряду, щоб надолужити і виправити ситуацію? Чи воно розслабить ще більше нашу владу, яка буде спиратися на ці оцінки, і ми побачимо лише погіршення, як сказав пан Кирило. Дуже вам вдячний за запитання. Воно абсолютно чудове, абсолютно влучне і правильно. Я не погоджуюсь з паном Олександром, кожен експерт, по великому рахунку, або політолог, може трактувати соціологію або політичні тенденції по-своєму. І це абсолютно об'єктивна реальність. Якщо, казав, до 39 додати 20, буде 60, так можна так і до 42 додати 20, буде навіть більше. Тому ці трактовки, дивіться, хотів би виділити основні тенденцію, скажімо, минулого року. І про ті можливі активні зрушення в майбутньому, про які ви запитували. А по суті, найголовніше і найзначніша подія минулого року – це дійсно президентський вибор. Такого не було не тільки в Україні дуже довго, як 73%. Тут можна зараз довго говорити про те, що протест електорат, про те, що Порошенко сам до цього довів. Якби він не провалив собор Укроборонпромом, то не було б такого провалу, не було б такого тотальної перемоги Зеленського. Але і в Європі таких відсотків довіри, таких відсотків підтримки, не тільки довіри, а й підтримки, коли людина просто довіряє по соціології, а пішла на дільницю і проголосувала. Це вже ну це дуже серйозно. А плюс до того, другим питанням, але вони відповідно пов'язані, є питання імпічменту Трампу, президента Сполучених Штатів Америки. Ну в якому сні
ми могли б колись собі представити, що за ситуацією в Україні об'являть імпічмент президенту Сполучених Штатів Америки. Ви вважаєте, це привід гордитися, не? Не дуже добре. Ні, послухайте, це, звичайно, можна інтерпретувати по-різному. І дуже багато кажуть про Україна-гейт, дуже багато кажуть про те, що рейтинг України як інвестиційної країни, він дійсно не став від цього більшим. Але, від того, що софіти дійсно зараз не тільки українські засоби масової інформації, а й міжнародних, всі направлені на Україну, на Зеленського, і завжди дуже зараз чітко відслідковують, які зміни в нашій як внутрішній, так і зовнішній політиці відбуваються, це можна використати в інтересах України, і це відповідь на ваше буквально запитання. Тобто при гарній зовнішній внутрішній політиці все можна переграти. І відповідно, як прапор наступного року, я відзначив би наступне своє побажання. Що все ж таки Зеленський, команда Зеленського, доброго вечора, все ж таки визначилися стратегію свого розвитку. Стратегію свого кабінету міністрів, стратегію своєї монобільшості за команди, для того, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, куди йде країна і які її основні роторні точки. Коли буде це зрозуміло, а коли ми не будемо йти від соціології до соціології, від рейтингу до рейтингу, відповідно, так ж можна нікуди не дійти. Ну і тут не потрібно завжди слухати Екзюпері, який каже, що пам'ятаєте, що якщо завжди ти прямо ніколи нікуди не дійдеш. Ну, я думаю, що ця команда Зеленського собі бере, так мовити, на флаг. Ну, але все ж таки треба розуміти, куди йти. Тому, як на мене, наступний рік має бути роком стратегування і визначення, відповідно, можливо, навіть нової української ідеї, яка би об'єднала насправді всю Україну. Дякую вам. Зараз додамо глядача з питанням в наш ефір. Тож ви в ефірі. Звідки ви представтеся? Доброго вечора і ваше питання. Доброго вечора. Я дзвоню з міста Києва і хочу сказати, що 73% – це, мабуть, тих людей, які прийшли на вибори. Наприклад, якщо з 20 чоловік 10 прийшло, це 50%, яких з'явились на вибори, явка виборів. А якщо з них 7 проголосувало, це 70%. А 13 – це які за нього не підтримали. Тому нема там 73% всього населення. Це перше. Те, що поміняли шило на мило, я, вибачаюсь, не хочу на особисті переходити, але по пану Черненку видно. Він був у колишньому парламенті, він пішов, а його дружина стала міністром. І багато хто з тих команди колишньої Порошенка, які були помічниками, зараз вони рулять країною. Розумієте? Тому мало що помінялося, і ми спомінялися в іншу сторону. І коли нам говорять про політика року, я, мабуть, би сказала про недорозуміння року, розумієте? Тому з тим вибором, які зробили українці, тому що Україну до чого ведуть? Розпродати землю, розпродати стратегічні об'єкти. Українці виїжджають, нам говорять Елла Лібанова, що будуть заїжджати і араби, і африканці, і таке інше. Тобто через з такими реформами, з таким курсом скоро Україні лишиться одна назва і одна оболонка. Я не знаю, чи за це голосували ті, хто вибирав недорозуміння року, розумієте, але скільки часу для них знадобиться і чи взагалі дійде до них, що вони вибрали і яке вони собі майбутнє вибрали. Це питання. А для того існують якраз такі соціологічні служби, які нам давали після новорічного привітання так звану. Я, до речі, рекомендую українцям цього року не дивитися, оскільки було таке нахабство минулого року, коли президента перебили і виступили. І просто українцям теж таким самим кроком так показати, дякую, свій протест. Дякую вам, да, за неочікуваний поворот в нашому ефірі. Ну, пане Черненко, можливо, ви хочете відреагувати, бо я хочу вже представити Юрія Подорожнього, політтехнолога. Добрий вечір. Ну, що реагувати? Ну, перше, дійсно, так, мова йде про колишню дружину, і ми вже там майже 3 роки не разом, в неї своє політичне життя, в мене своє, не тільки політичне, тому це як некоректно абсолютно. Ну тут, бачите, про шило на мило, мається на увазі, що ну, залишилося багато людей, які були в команді минулої влади. Сказав би, ну, перше, моя колишня дружина ніколи не була в команді минулої влади, по-друге, я би говорив, ну, навіть якщо говорити про уряд, там, безвізно, до особистостей і прізвищ, там, я критично ставлюся загалом до влади, але там зібрані, ну, професіонали, але знову ж таки, вони не є самостійними. У нас немає, у нас парламентсько-президентські республіки, уряд, там дійсно більшість фахових людей. От я їх там багатьох знаю,
Але коли уряд, як хлопчики сидять перед президентом у парламентському, і він їм нарізає задачі, і вони їм так кивають, да, буде виконано. Так все ж таки політик року, в Конституції немає терміну політик року. В Конституції є виконавча, законодавча і президентська гілка влади. А чого ж тоді уряд так реагує? А от тому у нас такий уряд, нема в нас уряду. Так ви ж казали професійно. Якщо професіонали, вони знають свої функції, вони читають Конституцію. Приходять і кажуть, вибачте, але пане президенте, отут у нас ваша функціонал, вони не можуть що сказати. Не бояться, тому кого? Що там кого? Людину року чи кого політика? Розчарування року. Я до чого веду? Це проблема. Це проблема, що в нас немає уряду як окремої виконавчої гілки влади. У нас немає парламенту з більшості, де 250 представників фракції монобільшості, і всі вони дрижать від одного слова, що скаже президент. У нас сьогодні де-факто. Не просто президентська республіка, в нас сьогодні певна монархія. Але ті самі уряд і ті самі депутати, ми ж бачимо, президента трошки просідає рейтинг, а в парламенту ми бачимо серйозний обвал, хоча на початку каденції теж доволі високий рівень довіри був. Бачимо уряд, який теж втрачає і в довірі, і в рейтингу, і Гончарук особисто. І Зеленський буде як вала скидати. А не бояться втратити посаду, чи бояться втратити рейтинг, чи політичну обличчя? Що вони бояться? Вони все, бояться, вони розуміють, їх поб'ють, що... Розуміють, ні, якщо Зеленський на прямому ефірі скаже, вийде звідси розбійник, як він любить, значить все, значить він вже вийде. І він не зможе сказати, чи пане Зеленський, читайте Конституцію. Я підзвітний парламенту. Ну так, у нас є ще й Конституційний кримінальний кодекс по статті розбій. Почекайте, в нас ж окрім президента є ж якісь органи, які... Виходить, немає. Я хочу закінчити свою думку, що сьогодні президент теж ніби відстроюється. Він в себе говорить, і чому в нього все-таки високий рівень сьогодні підтримки залишається, хоч є просідання. Тому що негатив забирає уряд, негатив забирає парламент. І буде президент, як тільки от те, що колега сказав, чи хтось сказав, що президент не звертає уваги на рейтинги, ще як звертає. Він, не кажучи вже про те, що він актор і любить оплески, це вже така психологічна риса. Я знаю, трошки ж ми спілкуємося всі з політиками, він дуже болісно реагує на будь-які рейтингові втрати. Відповідно, він буде звільняти міністрів, хоча це не... Він буде... робить дострокові вибори парламенту, випускаючи пар народного гніву, але отаким тримають себе. І людям треба чітко пояснити, що раз президент вже каже, що він керує урядом і парламентом, то питати в першу чергу треба з президента. Зовіть коротку ремарку. Ремарку, бо я хочу, щоб пару її. Дивіться, ми почали нашу розмову в кінці року. Не хочеться її все ж таки вести в таких жорстких тональностях. У мене особисто також дуже багато питань, як до уряду, так і до Верховної Ради, до нівелювання інститутів, відповідно, які відбуваються державних. Але насправді ми хочемо, щоб ця передача вже, так сказати, на завершення, щоб ми не тільки критикували владу насправді, але й казали, допомагали їй, які щось підказували, що як можна вийти з цього положення, які дії для цього потрібно робити. Купіть білети і уїхати з країни. Ідеальний вихід. Бачите, ви до мене прислухалися і почали говорити. Це не наш метод, так. Пане, ви хочете одразу, так? Та я зрозумів, про що ми говоримо. Я хочу сказати, от я зараз допоможу президенту, я його покритикую. Чому? Тому що... Ви ж тільки сказали, хтось має сказати добре. Ми ж маємо очищуватись, рости і так далі. Коли ми говоримо, власне, про те, що відбулося в цьому році, і чому там рейтинги високі досі зберігаються, а от у вірували. Знаєте, як в церкву от ходять, а чому так? Ну, і не це стиковочки, вроді би, в вірі, так? Але ж все одно ми, наш, віримо. Я от думаю, що оце увірування, воно дуже швидко завершиться. І завершиться вже з перших кроків в новому році, коли вже однозначно буде зрозуміло, що час прощатись з урядом, який зібрався, на жаль, професіоналів, але не став професійним урядом. От не
не можуть вони сьогодні видати на гора ні план розвитку країни, крім тої цифри, яку ми кілька днів тому обговорювали із 45, вами також. Та. Так, 45, звичайно, пам'ятаю. От, крім цієї цифри, що ми ще очікуємо від держави в економіці, в соціально-економічному розвитку? А нічого. А ми не знаємо, що у нас завтра буде. Крім того, що ми вже отримали падіння промислового виробництва, да, там вже до 20% доходить. Ми отримали сьогодні збільшення боргу на мільярд. Я не розумію, а як же уряд тоді каже, що в нас зріст економіки йде, що в нас є боротьба з безробіттям, в нас вже менше є відсоток безробітних. Я теж можу сказати, що в мене чорняве волосся, але ж ви по факту бачите, що воно не чорняве зовсім, чи ви взагалі не знаєте, яке воно? Зросла зарплата порівнянні з валютою, це був позитив, який дав укріплення гривні. Дало. Зростання, от статистичне, я не знаю, наскільки вона там зросла, але статистичне зростання заробітної плати, воно ж завжди прирівнюється до чого? До картоплі в супермаркеті, яка там коштує 30 гривень за кілограм. Не треба людей дурить з екранів телевізора тим, що в когось щось там зросло. На 60 гривень пенсія зросла. Та я думаю, що кожна пенсіонерка, яка в цьому році, в цьому місяці отримала це гривень, підвищення, да, я навіть 30, в два рази більше сказав, так от вона ж сиділа і проклинала цю владу. Не помиляюсь, там, тому, якщо за 70 років, то додадуть 70 гривень чи щось, ну, там такі є. По гривні за рік, так? Так, ні. Ну, та, була така, ну, дійсно, жарт такий. В мене є знайома, в якої мама пенсіонера, і вони якраз за 70, вона каже, от якраз ви кажете, що за гривню за рік, так? Тому, насправді, ну, вони говорити жартують, але про вони, те, що... А вони радіють, що хоча б 70 гривень, але додали. Ну, знаєте, але ви бачили, що радіють, так? Получить платіжку там з 3000 комуналки і 70 гривень підвищення ще й перед Новим роком, ну, це щонайменше насмішка. От хороші була попередня влада, погана, але якийсь крок вони ж там вперед зробили. Якусь тут 13-ту пенсію забрали, яка мала от виплачуватися в цьому році. Її не виплачують, її відмінили. На жаль, це люди повинні все відчувати на собі, на своїх кишенях і своїх новорічних столах, коли ж ми підводимо підсумки року. Пане Кирило, ну якщо давайте от заради об'єктивності подивимось, ну все ж таки в спадок вже дісталося, ну як тоді в спадок, так і тут в спадок дісталося те стан економіки, який є на сьогодні, тому що навіть бюджет спиралися на бюджет Гройсмана, та формували саме з нього, бо інакше не встигли б все змінити і все переформатувати. Тож, можливо, треба зміритися з тим, що інших кроків неможливо було здійснити. Та? І що до пенсії стосується, що підняття заробітних плат і інших соціальних обіцянок, які начнемо були дані. Про підняття заробітних, так, плат, прошу. Тому що колега совершенно не в курсі. Это Милованов заявил, что поскольку упал курс доллара, гривна стала стоить дороже, доллар меньше, и поэтому объективно зарплаты украинцев выросли. Я не чув це. Да, да, это было феерично, это было невероятно. То есть, что мы по факту имеем? У нас опустили курс доллара, гривна стала дороже. Это совершенно посадило... Люди на магазины не ходят. Так, да. Совершенно посадило в тяжелую ситуацию наших экспортеров. Уже не полная рабочая неделя у людей есть. Задолженность по заработной плате. Бесплатные отпуска. То есть свой экспорт мы этим самым убили. В чем повышение зарплаты, непонятно. МВФ от нас ушел. Развернулся и ушел. Денег под 3%, под 5% нам в кредит не дают. Зато мы строим пирамиду ОВГЗ под 15%, набираем долгов. Эти долги придется отдавать. Уже долг сумасшедший. И на этом фоне торопливая подготовка к продаже земли, к приватизации. Мне кажется, что именно этим мы будем отдавать. Зарплаты, пенсии уходят на второй план. Быстро много занять под большие проценты. Спекулянты наши заработают, спекулянты западные заработают очень хорошо. Отдадим землю. Все просто. Зараз ми послухаємо ще одного глядача, бо глядачку, я так розумію, в нас на телефоні. Прошу, будь ласка, ви в ефірі. Ваше питання, звідки ви? Я з Києва, пенсіонерка. Тут розказують про пенсію там 60-70 гривень. Так от пенсія моя зросла на 14 гривень. У моєї подружки на 10 гривень. В деяких іще менше. Так що хай не розказують, що навіть не 50 і не 70 гривень.
Ну, це все, що я хотіла сказати. А питання у вас є? Тобто ви виправили, а питання у вас немає питання. Та? Історію, ну, можна ну, я розумію, життя. Що так емоційно ну, висловлювання, але просто хочу нагадати, що у нас тут не політики зараз сидять, тому, ну, можливо, не як? Дозвольте, я так вкину історію з реального життя. Нещодавно, ну, служба зайнятості. Там є зараз нова керівниця, молода, симпатична жінка. І вона пише пост, що в найближчому часі у нас буде скорочення районних державних адміністрацій і вивільниться з роботи там 13 600, майже 14 тисяч державних службовців. Вона каже, і ми їх провели опитування, от, вони галочки поставили, чи вони хочуть займатися далі своїм бізнесом, чи вони, так сказати, далі підуть на конкурси державної служби. Ми все контролюємо. Але от що феєрично, хочу зараз звернути увагу, що вона каже от на фініш свого посту. Але в них є велика можливість все ж таки перепрофілюватися і прийняти участь у конкурсах у самих найпотужніших IT-компаніях міста Києва. Ну все, це занавіс. Да? Ну. Друзі, я працював в районній державній адміністрації в Одеській області, Подільського, нині Котовського району раніше, Сумській області. Я чудово знаю людей, які працюють в районних державних адміністраціях. А якщо керівник служби зайнятості України думає, що ці люди завтра поїдуть в Київ і приймуть участь в найкращих конкурсах, в IT-компаніях на якісь вакансії, ну, ця людина просто відірвана від життя. От. Це, ну, це ж я не вигадую. Це просто от відкрили її Фейсбук і почитали. І насправді більше нічого не потрібно. І от таких там дуже багато. Це вже відносно критики. Я вже починаю. Тому, відповідно, потрібно дійсно не тільки іноді, можливо, жити в Фейсбуці, да? Не тільки жити публічно там через слайди або там через ще щось, а потрібно дослуховуватись до спеціалістів, до фахівців, планувати, стратегувати, оцінювати ризик, робити реальні аудити. Ну і все, що, про що говорить, ну, реальний принцип ефективного врядування. Так, пане Олександре, а от я на вашу думку хочу спитати, а на кого ж все ж таки спиратися можна зараз і треба спиратися президенту задля того, щоб він мав не лише громовідвід у вигляді уряду і парламенту за весь негатив, а ще й мав плече або два плеча, я не знаю, які підставляться, якщо будуть, цей громовідвід не буде вже працювати. Там, до кого зараз йому варто спиратися? Ви знаєте, оце є і проблема, є велика проблема, власне, і президента, і влади загалом, що немає цієї скамейки запасних, да, як прийнято сказати. А по-друге, проблема, дивіться, він же ж йшов на вибори під гаслами «не буде кумівства», а не буде враховування інтересів олігархів і так далі, давайте дивимося виконавчу, законодавчу владу. Знайомі, куми, родичі і так далі. Фракції, квота Коломойського, значить, квота там податківців і так далі, і так далі. І зараз він стає заручником цього. Тобто те, що він казав, те, що він так швидко сколотив цю фракцію, що він сам навіть не знав, хто там, або так хотілося позачергові вибори, да, що поки рейтинг є, що ну, ми сьогодні бачимо, ну, я не хочу, щоб не казали, що я якийсь там упереджений, але, чесно кажучи, я як був у парламенті, я таких багатьох речей не бачу, які там є. Перше, вони один одного там з'їдають. По-друге, багато некомпетентності. І що йому зараз робити? От. Йому зараз, і ми бачимо, я тільки вітаю такі кроки президента, як, от, наприклад, призначення Бориса Тарасюка нашим представником в Раді Європи, бо це досвідчена професійна людина, хоч там із опозиційної фракції. От. І таких треба побільше, треба просто не велити, що взагалі вся ця психологія теперішньої влади, що все, що до нас, це було не просто погано, це взагалі всі корупціонери, всі непрофесіонали, всі прогульщики, кнопкодави і так далі. І президент сам себе загнав в цей, ну, за ці червоні прапорці. І що йому робити? Йому тепер потрібно, ну, безперечно підходити навіть той самий уряд, який він не є, але, ну, не навантажувати його популістськими всякими вимогами, дати йому все-таки працювати, бо ми хочемо і, значить, розвивати малий і середній бізнес і підвищувати пенсії, знижувати комуналку і так далі, і так далі. Тут ми лібертаріанці, а тут ми соціалісти. А так воно не працює. Ти або-або. І, в принципі, президент багато в чому, я ж кажу, сам себе загнав в
цю вилку, як тепер з неї вийти. А вийти, на жаль, по-другому, ну не вміють вони, крім як робити красиві, ефектні, але неефективні кроки. Будуть звільнення, будуть якісь там, можливо, там громкі там кримінальні справи, будуть зніматися ролики і все інше, але воно працює тільки деякий час. Потім, ну, так життя влаштоване, так економіка влаштована, і далеко вже на цьому не виїдеш. Да, давайте зараз додамо ще одного глядача, думку, його питання. Прошу, будь ласка, представтеся і поставте своє питання. Добрий вечір. Добрий. Вас турбує Київ. Прошу. У студії не політологи, експерти, не політики, а прості люди. Я хочу їх спитати, скажіть, будь ласка, вам не соромно, що ми так живемо, 70 років в Україні, де бідні держави вже давно в Європі, а ми в багнюці? А нашого президента чекає те, що і Порошенка, який ночами зустрічається з Хорошковським, Коломойський його заведе в блуд. Реформ ніяких немає, бюджет пустий. На що можна надіятися тій бідній Україні? Да, дякую вам. На що можна надіятися? От давайте питання нашого глядача, і потім я ще додам. А це ж абсолютно, це питання, воно насправді дуже серйозне. Воно відображає загальний настрій і стан, душевний стан людей. Людей, які вчора, або, верніше, весною прийшли і вкинули ці бюлетені за людину, яка дала їм надію, але не мала чіткого плану, а що буде завтра. Мені здається, що наш президент реально вірив в те, що можна прийти, що кінцева, верніше, мета всього того, що він розпочав, і є, власне, день голосування, коли його оголосять президента. Він ляже спати після цього, зранку проснеться і прокинеться абсолютно в другій країні, в якій не буде всього того, про що він говорив в своєму серіалі. І от сьогодні, коли є реальні проблеми, люди, на жаль, і далі будуть задавати такі питання. І не тільки політикам, і не тільки на кухнях. І я от дуже боюсь, щоб в кінцевому підсумку люди не вийшли на Майдани ці питання задавати. Чому? Тому що насправді країна рухається не в тому напрямку, що треба. Насамперед в економічній сфері. Пане Кирило, а як ви думаєте, є така політична воля зараз, чи можливість, сподівання, що в принципі і можна взагалі зараз непопулярними рішеннями виправити ситуацію, або популярними рішеннями ще глибше загнати Україну? Тобто є політична воля, саме непопулярне рішення? На самом деле, серйозні всі рішення, вони будуть непопулярні. Любая реформа зараз, в нашому слові, коли страна дійсно больна і больна давно, любое правильне рішення буде достатньо болезненним. То есть это поднятие пенсионного возраста, это снятие моратория на торговлю земли, только не по этому закону, а по вменяемому какому-то. То есть очень много решений, очень много накипело, и все они достаточно болезненные. Политической воли для этого нет. Мы видим наоборот, нас лечат анестезией. То есть болит голова, отлично, давай вколем обезболивающего. Болит горло, не лечим горло, вколем обезболивающее. То есть на самом деле мы видим сейчас, что власть идет по пути наименьшего сопротивления. Вот любые уступки кому угодно, лишь бы не было шума, лишь бы казалось, что будет хорошо. Ну что мы видим? Укроборонпром Абрамавичус, человек, который не нужен своей стране, у нас возглавил Укроборонпром, у него нет допуска к гостайне. Мустафа Наем, у него заместитель. Лещенко у нас глава, сотрудник Напсовета Укрзалізниці. То есть совершенно не специалисты, совершенно люди далекие от реальности, занимают ключевые позиции. То есть дальше будет только хуже. Ну, плюс до того, що були ж претензії до минулої влади, а це ж люди з минулої влади, по суті своєї. Ну, постольку поскольку, да. Ну, добре, постольку поскольку. Але от мені цікаво, що є ж в нас і інші інтереси, інтереси великого бізнесу, великих промислових фінансових груп, таке інше. Вони ж теж все ж таки з нами в одному човні пливуть, чи ні? Якщо почне цей човен, крен, туди, під хвилі, то вони ж в тому ж човні пливуть. Чи в них є бачення ситуації і бажання якось цей човен втримати на плаву, чи ні? Скажіть, а в чому для них крен насправді зараз? Ми бачили після поправок Єруса, дозволили купувати електроенергію Російської Федерації, чого не бувало з 2015 року. Вже заборонили. Ні. Хитро, там дуже хитро, всі ми сказали, одну минутку. Да, запретили закупку довгострочні контракти, запретили покупку текущую, но разрешили покупку на сутки вперед.
Все, это ключевой сегмент ринка. Там... Второе, разрешили покупку в Білорусі, це те ж саме, це російська сеть. Насправді там абсолютно є. Оці от, відповідно, це єдиний рангаринок, який говорили, що це умова перед МВФ, Світовим банком, Євросоюзом. Приїду чого? При до того, що відповідно в січні цього року корпорація Рената Ахметова скупляє ще два обленерго: Київобленерго, Одесаобленерго, чим саме збільшує рівень концентрації. Та відповідно ці зміни в законодавстві дозволяють антимонопольному комітету цей амбалдінг електромережі, да, на три складових, дозволяє сказати, що ні, в нас немає порушення концентрації. Зараз ми доходимо вже до газу. Говоримо, що вже відповідно за три контракти. До цих цікавих домовленостей, які мають закріпитися в договорах до 29 грудня. Тобто, насправді, наші інтереси наших корпоративних, скажімо так, тримателів влади України, а іноді їх ще називають олігархами, вони насправді тільки покращуються. Тому що для них саме головне, потрібно розуміти, це відповідна прибиль. Це дохід їхнього бізнесу. І, відповідно, через олігархічні канали вони це забезпечують контролем, відповідно, як виконавчої, так і законодавчої. Вони створюють робочі місця, тим не менше. Звичайно, але вони це своїй більшості, в 90% їхнього бізнесу, вони так, вони створюють робочі місця, але через монополії. Тобто через абсолютне знищення конкуренції. От в чому питання. Тобто в будь-якому випадку, якщо ми завжди обкладемось монополіями, ми будемо жити не в ринковій економіці, в завищених цінах, без соціалки, і люди будуть з мінімальними заробітними платами. Так, про це влаштовані. Але альтернативи, куди в них далі влаштуватися, абсолютно не буде. Тому і працюватиме антимонопольний комітет. Ольша. І ефективно працювати антимонопольне законодавство. Це ж не пусті слова, насправді. Так, антимонопольне не працює у нас. Так. Про монополії держави в енергетиці ми теж поговоримо. Давайте зараз додамо ще одну думку. Це Сергій Гайдай, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Ми тут обговорюємо останні соціологічні дослідження від фонду «Демократичні ініціативи» і «Центру Разумкова». Ви їх бачили, ви знаєте, які там цифри. І ми намагаємося зрозуміти, чи відповідає бачення суспільства реальній картині в економіці, в політиці, в геополітиці на сьогоднішній день. І прийшли до такого висновку, що ті популярні рішення, які дозволяють опитуванням бути в такому вигляді, можуть завести країну не в дуже гарну ситуацію. Тож, на вашу думку, ці популярні рішення довгострокові і чи просто поки що на часі, з наступного року ми побачимо непопулярні, але ефективні рішення від нашого уряду і парламенту? Ви знаєте, я думаю, що тут є якась така легенда. Вона проста. Звичайно, запит, який в суспільстві існує вже понад 20 років, це радикальні зміни, тому що державний устрій і ситуація в країні вкрай несправедливо для більшості населення. Саме несправедливо, тобто відчуття цієї несправедливості, нерівності можливості. От я почув краєм вуха розмову про монополії. У нас монопольна ситуація. У нас меншість монопольно володіє владою, активами країни, фінансовими потоками, економікою і всім іншим. Так от дивіться, про цей запит, він є на радикальні зміни, і він не може бути непопулярним. Якщо дійсно влада почне демонтувати всі ці монопольні схеми і будувати країну для більшості населення, справедливої більшості населення, це не може бути непопулярним. А міф про непопулярні реформи – це дуже цікавий міф, який, скажімо так, генерувався владами всіми, які були. Чому? Тому що небажання робити реформи, небажання переробляти державний устрій диктувався таким чином. От бачите, ми вимушені робити непопулярні кроки, відсутність реформ, і тому нас не любить населення. Насправді це не так. Справжні зміни, справжні реформи для більшості завжди популярні. Ну, тут, можливо, питання в тому, як їх подавати і як подавати прогноз результату цих реформ. Тому що люди розуміють, що непопулярні реформи – це те, що, наприклад, підвищать вік пенсійний, зменшать виплати соціальні там з тими ж субсидіями. Тобто зроблять гірше задля того, щоб за певний час стало краще. Але дивіться, це...
От дивіться, ну от це все маніпуляції. От дивіться, ну, чому? Що значить непопулярне рішення? Так, прошу. Давайте так. Непопулярне рішення зменшувати, що ви сказали, соціальні виплати. Якщо ви піднімаєте економіку, якщо у вас є рост рівня життя, то зменшення соціальних виплат буде автоматично робитися, тому що буде менше людей, яким треба ці виплати робити. І це не може бути непопулярним. Це таке половинка, знаєте, ми кажемо одне, а іншого не кажемо. І друге, про те, що ви кажете, про інформаційне забезпечення, це вже моя професія. У інформаційній політиці є дві проблеми. Перша проблема – ви нічого не робите, але розповідаєте, що ви робите багато чого. Ви не робите реформ, але кажете, що їх аж 144 штуки. Цим болів Петро Олексійович Порошенко. І це приводить до короткострокового успіху, але стратегічно, через декілька років, це робить вас токсичним політиком і закриває вам можливості подальшого обрання. І друга проблема. Ви багато чого робите, але не спілкуєтесь з населенням і не робите з населення своїх прихильників. Тут і так може бути. Тобто ви вважаєте, що, скажімо так, сприйняття реформ – це коли спочатку погано, а потім стає краще – це маніпулятивний підхід, так? Я ще раз кажу, що є тільки один реальний алгоритм. Треба робити, сміливо мати політичну волю, робити радикальні зміни, особливо це актуально для України. Ми країна-лузер, ми країна, яка вже давно потребує радикальних змін, ми відстаємо від цивілізованого світу, але роблячи ці реформи, роблячи непрості рішення, непрості, непопулярні, треба постійно мати діалог з суспільством, треба спілкуватися, треба робити більшість населення своїми, скажімо, прихильниками і співучасниками цього процесу. Добре, давайте тоді по факту. Дивіться, ви кажете, що треба робити, треба просто мати політичну волю. Добре, от зараз Олександр Черненко, народний депутат, який в нас в студії 8-го скликання, він каже про те, що уряд в нас є створений з професіоналів, але, як каже інший наш гість, це Юрій Подорожній, він так і не став професійним. І чому? Виявляється, тому що ці професіонали, вони просто бояться сказати щось поперек президенту Зеленському, коли з ним зустрічаються, тому вони виконують якісь там певні вказівки, це з того, що в нас в ефірі сьогодні пролунало. Тож мені цікаво, хто буде і хто може зараз в країні проявити цю політичну волю і дійсно робити конкретні кроки і спілкуватися з суспільством, пояснювати їх. Політична воля не є самодостатнім фактом. Політична воля потрібна, коли у вас є бачення. Професійний уряд для мене і будь-який професійний політик – це політик, який має візію. Візію, план перетворень. Я за цей термін, поки у нас є нова влада, жодної візії не побачив. Крім якихось термінів, держава в смартфоні, народовладдя, лібертаріанство, реальних дій, реальних візій, я не бачу, що там є носії цих візій. А от якщо нема цієї візії, нема сенсу політичної волі. Політична воля потрібна, щоб цю візію перетворювати в реальність. І поки що я уряду візіонерів не бачу. Добре, а в чому тоді ви бачите основну причину, чому вся ця структура не запрацювала на 100%, як ми очікували? Адже повнота влади, знову ж таки повторюся, зараз є і в монобільшості, і в президента, по всіх пунктах. Хто ж тоді слабке дзвіно? Ну, по-перше, все починається з президента Зеленського. Коли я кажу, що в цих людей немає візії, цієї візії немає у президента Зеленського. Якщо б в нього була реальна візія, він розумів свою історичну місію, то і команда б в нього підбиралася не по принципу знайомі, лояльні, знайомі знайомих, колишні з досвідом, тому що більшість цього уряду йому дісталося від попередньої влади, просто середня ланка. Пішли люди, яких ми бачили публічні, а залишилися люди, які завжди працювали в державних структурах. Тому, звичайно, коли в президента нема розуміння, як підбирається команда і нема візії під
скажімо, щоб збирати цю команду, ми будемо бачити, що, на жаль, кардинальної зміни правил гри в цій країні не буде. Ну тоді давайте ще подивимося, на чому ґрунтуються ці очікування і результати опитування суспільства щодо довіри, враховуючи те, що президента Зеленського названо політиком року, враховуючи те, що його рейтинг впав, але не впав глобально, все ж таки довіра 62% є у суспільства з опитаних. Тож, в чому сила президента, в чому сила монобільшості і що все ж таки до сих пір пригортає увагу нашого суспільства? В позитивному сенсі. Давайте я вам відповім максимально. Я вже сьогодні відповідав і теж, як експерт, називав політиком року Зеленського. В чому, що ми бачимо? По-перше, ця довіра – це надії. Надії досі не існують. Я думаю, ще мінімум рік вони будуть існувати. Я пам'ятаю всіх президентів, які приходили як президенти надії, починаючи з Ющенка. Це був президент надії. Ну, мабуть, навіть і Кучма. Навіть президент Янукович для частини населення був надією. А потім, звичайно, надія зникає, коли от цих радикальних, відчутних для кожного українця змін немає. Чому Зеленський все ж таки президент року? Він зробив те, що, мабуть, жодному президенту не вдавалося. І автор його рейтингу є Петро Олексійович Порошенко. Порошенко теж приходив в 2014 році, коли був величезний історичний запит на перемогу над агресором, на боротьбу з корупцією, на боротьбу з олігархами, на справедливий устрій країни, тому що основний запит Майдану, а він себе називав політиком Майдану, був саме на зміну системи. Не виправдавши очікувань, отримавши 72% людей, які вважали, що президент провалив ці запити, він створив іншу собі альтернативу. І от єдиною альтернативою був Зеленський. Що зміг Зеленський? Зеленський зміг зачистити політичний ландшафт від старих, залишивши, мабуть, тільки процентів 10-15 старих політиків у владі. Прийшли так звані нові люди. Так звані, на жаль, вони не нові, але для виборців вони були новими. І ще він змінив основний алгоритм. Я пам'ятаю свою розмову з Петром Олексійовичем Порошенко. У 2012 році я теж вважав, що він повинен йти на президента. І він мені відповів: ти знаєш, Сергію, у нас президентами стають тільки прем'єри, тому давай поки займемося прем'єром. Сам він вже був президентом з вулиці, а не з прем'єром, а Зеленський остаточно показав нації, що будь-яка людина, яка відчує хвилю змін, яка прийде на соціальному запиті і буде вміти, і буде мати велику інформаційну історію, велику комунікативну історію, а Зеленського вона була, це тебе, коли всі знають, і коли вважають, що в тебе є достатній бекграунд бути політиком, має шанс стати в Україні політиком і стати в Україні переможцем. Сьогодні ті, хто бажає знову прийти владу після Зеленського, значно більше, причому молодих людей, які до цього на політику навіть не дивилися, розуміючи, що в Україні до цього політика була для виключно невеличкого клану сімей, яких називали олігархи там, і чи якось по-іншому. Зеленський це зламав. І це основна його заслуга. На жаль, далі плану, що він буде з владою робити, я в нього поки не бачу. Але, як мінімум, він зробив оцю важливу справу, яку зараз називають четвертим електоральним майданом. Тому що три майдани в нас до цього було, ми розуміємо, це революція молоді на граніті, помаранчевий майдан, Євромайдан. І у нас відбувся електоральний майдан. 72% людей в ньому приймали участь. І як мінімум він є людиною, яка з цим майданом асоціюється. Дуже дякую вам за докладні такі відповіді з таких складних соціологічних питань, пане Сергію. Сергій Гадай, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо розмову в студії. Гарного вам вечора. Так, будь-яка людина може стати політиком. От такий прорив – це найважливіший плюс, який президент Зеленський показав суспільству України. Знаєте, був такий фільм американський, так і називається «Людина року», там Робін Вільямс грає, де він теж був комедіантом, і він виграв завдяки тому, що він був на хвилі успіху, і там помилка вийшла в системі, яка виборча, та, і там отак. І він все ж таки повернувся там назад, не буду спойлити. Навіщо ви американців згадуєте? Ви пригадайте Володимира Ілліча Леніна. Просто чи правда? Це ж він заявляв про те, що кожна кухарка повинна навчитись керувати державою. По факту, чи будь-яка людина дійсно з вулиці може стати
ну, політиком, який буде, ну, в топах. Неможливо. Ну чому? Це тільки що ж пан Сергій сказав, що будь-яка людина. Пан Сергій сказав, якщо в нього там є відповідний рівень там чогось компонентів. Головний компонент в цьому випадку має бути рівень впізнаваності. От і все. І що людина є рівень впізнаваності, навіть не професійної, навіть не політичної, не експертної, а просто рівень впізнаваності. А оцей бекграунд, про який щойно сказав відповідно пан Сергій, це було участь у зніманні фільмі «Слуга народу». Оце от його позитивний бекграунд. Але питання ж не в тому. Питання в дійсно високому рівні довіри. І відповідно з цим матеріалом, як ти кажуть, да, уже можна грати. З цього можна ліп. Да, відповідно набрали якихось міністрів. Да, да, набрали якихось не дуже професійний кабмін. Да, жодний, ну, з цих, по суті, міністрів не сказав свою візію, не сказав своє бачення напрямку там по економіці, по охороні здоров'я. Да? Що він бачить в кінці свого шляху за наслідком свого реформування? Ніхто цього не зробив. І, на жаль, цього немає і в Зеленського. Але якщо є великий рівень довіри, потрібно зібрати РНБО, зібрати науковців. В нас працює цілий НАН. Шалена абсолютна структура, на яку втрачається щороку мільярди гривень. Ніхто його не слухає. Оцих науковців потрібно забрати і сказати: друзі, дивіться, от наш план, от наша візія як країни, ми це бачимо. Допоможіть нам, будь ласка, розробити, що нам робити технічно. Які нам закони для цього потрібно прийняти, як нам потрібно їх імплементувати через виконавчу, відповідно, через Кабмін, для того, щоб ми мали такі-то наслідки в кінці. І все це можна робити з яким рівнем довіри. А от навпаки, з низьким рівнем довіри, що б ти не робив, яку б ти візію не говорив, з чим би ти вийшов до народу, от зараз як пан Порошенко, який має там, ну, там десь до 10%, йому вже не повірять. І все одно вже і ніхто, і ні науковці будуть нормально працювати, ні парламент, ні Кабмін, ніхто. Тому я переконаний, і я підтримую ваш позитивний тренд, що потрібно просто підказувати насправді. І тільки так, скажімо, м'яко критикувати діючу владу. Тому що, ну, насправді, якщо у них вдасться кожного з нас. Так, то, ну, бо ви ж всі президенти, пам'ятаєте? Звичайно. Да. Ну, це треба не забувати, що в нас є вплив. Давайте подивимось на те, що вже вдалося, і чому саме це вдалося. Зараз будемо розбиратися. Про економічні питання поговоримо. Тож, протягом дня ми пропонували вам долучитися до нашої етеру і проголосувати. Питання дня звучало так. Ваш матеріальний стан за рік чи покращився, чи погіршився, чи поліпшився. Отже, думки поділилися нерівномірно. Поліпшився, вважають, майже 7% наших опитуваних. І погіршився, так вважають, 93,1%. Нагадаємо, що це голосування не є репрезентативним. Висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. І з яким чином ця ситуація виправляється, принаймні, зі слів наших урядовців, давайте подивимось. Ми вже згадували сьогодні про зміцнення гривні, про покращення зарплатної ситуації порівнянні з доларом. Отже, це є, чи є позитив, чи є це негативом, давайте подивимось. Черговий рекорд зміцнення гривні. Національний банк України визначився з офіційними курсами валют на четвер, 26 грудня. У американський долар знову здешевшав, тепер він коштує 23 гривні 25 копійок. Чи не це не найнижчий показник за майже 4 останні роки? Останнє на такому низькому рівні долар був 13 січня 2016 року, коли коштував 23,26. Доходи загального фонду держбюджету у січні-листопаді 2019 року становили 93,9% від запланованого показника до бюджету. Не надійшло 51 мільярд 46 мільйонів гривень, запланованих у бюджеті. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України. Нагадаю, раніше агенція Bloomberg уже визнала гривню лідеркою 2019 року зі зміцнення. Від початку року українська валюта зміцнилася стосовно до долара вже на 19%. Набагато обігнавши своїх конкурентів, тим часом в Україні і світі вже міркують, що ж буде далі з нашою національною грошовою одиницею. І пропоную подивитися прогнози.
Ще у жовтні, представляючи проєкт бюджету на наступний рік, прем'єр-міністр України Олексій Гончарук повідомив, що уряд розглядає два сценарії для національної валюти. Перший оптимістичний, розрахований на 3 роки. За ним наприкінці 2020-го курс сягне 24 гривні 80 копійок за долар. 2021-го становитиме 23 гривні 90 копійок, а 2022-го – 24 гривні 20 копійок. За консервативним сценарієм від уряду, вже наступного року гривня втратить понад 10% від вартості і впаде до рівня 27 гривень за долар. Зацікавила доля національної валюти і експертів з МВФ, які розрахували курс гривні одразу на 5 найближчих років. У фонді вирішили, що гривня швидко втратить свої позиції, вже наприкінці наступного року коштуватиме 27 гривень 72 копійки за долар. А потім, втрачаючи кожного року близько гривні відносно долара, 2024-го сягне курсу 31 гривня 61 копійка за американську валюту. Пане Олександре, чи розділяєте ви, ну, якщо враховувати, що там одна, дві, три, чотири додасться, а не 10 і не 20, цей оптимізм наших урядовців, і чи можуть вони дійсно фактично вплинути на те, щоб оцей оптимізм був не лише на папері, а й в реальності? Дивіться, бачите, тут яка є історія з доларом. Для країни важливий, знаєте що, для країни важливий стабільний курс. Тобто не потрібна інфляція, коли дійсно національна валюта обезцінюється, але ну, якби, маятник в інший бік, це теж, і ми сьогодні це бачимо, це, ну, це не є добре, тому що, знову ж таки, от скажіть, що люди від того отримали, що нібито їхня зарплата в доларах стала більше? Оскільки ми не бачимо жодного. Сьогодні, ну, ми бачимо зміцнення гривні десь, ну, на 20%. Що, в нас ціни впали на 20%? Ні. Але багато людей, хто там із збереження в доларах, там перераховують заробітчани сюди валюту, експортні підприємства і зарплата працівників цих підприємств залежить від курсу, і податки з митниці залежать, і все це зменшується. Відповідно, що збільшується, надувається ця піраміда облігацій внутрішнього займу. Відповідно, це от ті прогнози, які сьогодні є, не може зараз дати ніхто. Воно може вистрілити в кожен момент. Тому що і з одного боку уряд, ну, він мінімально має втручатися там валютну політику, це все-таки більша справа Національного банку, але всі ці регулятори, вони мають дивитися, щоб валюта була стабільна. Зміцнення гривні – це нестабільність валюти. Це проблеми йдуть в інший бік. Тому так само, як ніхто не очікував, що зараз, ну, здешевіє так долар, так само, ну, і ніхто не робив таких прогнозів, дуже важко зараз робити прогноз, чи це буде 24, чи 25, чи 30, чи 35, чи 40. Це тут дуже грамотно треба проводити монетарну політику, але негативні наслідки сьогодні від зміцнення гривень, вони, ну, вже очевидні для всіх. Пане Кирило, от зміцнення гривні, чи воно ґрунтується на чомусь, чи воно штучне, але чи вигоди від цього має держава, населення, чи окремі якісь сфери і галузі, які на цьому заробляють і які, ну, саме? Ми акцентуємо увагу на усиленні гривні. На самом деле долар дешевеє относительно всіх валют вже несколько лет. Це логіка Трампа, це позиція Білого дому, зробити долар немножко дешевле, щоб создавать рабочие места в США, чтобы их импорт, чтобы они могли продавать в другие страны с выгодой для себя. Это совершенно, да, логично, совершенно правильно. Я помню, как несколько лет назад укреплялся юань в Китае. Он укрепился на 10%, и коммунистическая партия Китая была в шоке. Потому что китайские товары стали дороже, они начали проигрывать на мировом рынке, это грозит безработицей. И они искусственно обваливали юань. Сейчас мы укрепляем гривну, мы убиваем своих экспортеров. Мы убиваем свои рабочие места, убиваем свой доход. Это в перспективе будет очень плохо. Радоваться тут совершенно нечему. Как раз наоборот, гривну стоило понизить хотя бы до 29, до 30. Ну, кто на этом зарабатывает, давайте смотреть, потому что таких вещей случайно не бывает. На этом зарабатывают спекулянты. Те, кто скупают облигации внутреннего госзайма, как Александр говорит, совершенно справедливо. Спекулянты на этом зарабатывают. Производство от этого падает. І рано чи пізно нам прийдеться всім за це розплачуватися. А гроші, запозичені за рахунок ОВДП, вони куди йдуть? Держава їх куди витрачає? Я думаю, що ми їх проїдаємо. Тому що я не бачу ніяких серйозних інвестиційних проєктів у держави. Тобто ми їх просто проїдаємо. Тобто оті обіцяні закриття боргів по зарплаті і інше, враховуючи дірку в бюджеті, вони перекриваються за рахунок оцих от мильного... Це не мильний пузир, це скоріше піраміда, як акція ОМММ в своє час. Рано чи пізно нам всім прийдеться за них платити. Дуже цікаво. Та, пане Юрію,
Це прорахована ситуація. За це відповідає Нацбанк? Чи Нацбанк разом з Міністерством фінансів і наша верхівка нашої влади, вона знає про всю цю ситуацію і має якісь розрахунки, що можна зробити буде, якщо це все як піраміда схлопнеться? Звичайно, за курс валюти несе відповідальність Національний банк України. Звичайно, міністр фінансів, яка писала бюджет і на цей рік не прогнозувала і не планувала такого зниження курсу. Але я тут швидше не про уряд хотів сказати, а про українську національну традицію, яка називається спекуляція на валюти, на валюті тими, хто відповідає, власне, за валютний курс. От скільки б у нас не було обвалів, починаючи там з 90-х років, згадайте, коли була там гіперінфляція і так далі, на цьому грали певно визначені люди, які збагачувались на тому. Потім нам не подобалося, що у нас в гривні була інфляція. Пригадайте при Тимошенко, коли там з 5 до 8 обвал був і хто на тому заробив. Так от я хочу наголосити на тому, не дивлячись на падіння курсу, це рівно та сама гра на спекуляцію. Хтось добре нагріє сьогодні руки на тому, крім тої піраміди, про яку колеги говорили сьогодні, на цьому падінні курсу добре нагріють люди руки. І той прогноз, який сьогодні робить уряд, той прогноз, який робить Міжнародний валютний фонд, ну не дарма там в 30 тих копійчик, в 3 гривні різниця, да, з 20, скільки, 24 і 27 вони планують на наступний рік. Тому зараз складається кон'юнктура так, коли, ну, такої, знаєте, безвладдя або неконтрольоване хаосне управління від уряду, можна і цим займатися, а чому б ні? Давайте ще додамо інформацію, як на це реагує, як якраз представники уряду, ну, серед іншого, економічного нашого міністерства. Отже, високий курс гривні шкідливий для економіки України. Таку думку висловив міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Тимофій Милованов. Зокрема, він заявив, що сильна гривня шкідлива для експортерів, тож політику Нацбанку щодо національної валюти треба змінити. Окрім цього, міністр розкритикував і облікову ставку, яку встановив НБУ. За його словами, вона має бути лише на кілька відсотків більшою за наявною в країні інфляції. Нагадаю, раніше в Національному банку України відмовилися перешкоджати зміцненню гривні. За словами директора департаменту відкритих ринків Центробанку Сергія Пономаренка, в Україні плавучий нефіксований курс гривні, який змінюється під впливом попиту та пропонування. І в НБУ нема тактики, аби захищати якусь цифру для зміцнення гривні. Ну, цікаво, що бачите, про професійність уряду, ну, пан Милованов, людина, яка і за кордоном жила і практикувала, я так розумію, вона розуміється на цих історіях. І те, вона... що говорить Милованов, ні, ну, почекайте. В 10 класі в предметі основи економічних знань. Міністерство фінансів не говорить. Нацбанк продовжує цю історію. Милованов попереджає, що буде проблема. Чому не слухають представників уряду, а частина представників уряду взагалі мовчить на цю ситуацію? На якій підставі? Мені цікаво, взагалі, Милованов це коментує. Ну як? Яке, Міністерство економіки чи яке відношення має Міністерство економіки відповідно до цього курсу просто, в 24? Він дуже шумний, він любить коментувати все. Там в тому і справа. Насправді, ні, дійсно, я погоджуюсь з колегою і казав, що це дійсно фінансова махінація. Тобто, по суті, там має за це відповідати, по-перше, Міністерство фінансів, по-друге, Нацбанк. Це, в принципі, два ключових моменти. А Милованов, ну, це там навіть коментувати важко. Дивіться. Ну, він направив. Ні, він не правий. Ну, він не правий. Загрози, які вони звучать. Почекайте. Окей, я беру його пряму мову тільки, що він нічого сказав. Сильна гривня – це шкідливо погано для експортерів. Що означає сильна гривня? Як зрозуміти, що сильна тут гривня, а тут вона слабка? Питання в плануванні, щоб могли бізнесмени правильно планувати свої прибутки в короткий, середній, в довгий період. Ну, по суті, це не купі... Виробництво – це не купі-продай. Виробництво – це інвестиції ну, в 95-90% в середньому періоді. Тобто це до 5 років. Тобто планується закупка, відповідно, обладнання, налаштування виробничих циклів, пошук ринків
працівників збиту, реалізація, контракти і так далі, і так далі. А в нас це вже, відповідно, дійшло до рівня якогось там вангування. Більше того, концептуально, дійсно, такий курс в нас за рахунок двох, по суті, речей. Це пірамідове ВГЗ, це раз. І друге, це завдяки нашим чудовим заробітчанам, які завдяки такій економічній політиці, і не тільки нової влади, а насправді і старої, давайте бути відвертими, виїхали зараз по неофіційним даним 9 мільйонів заробітчан. По офіційним – близько 7. От, в принципі, моделюємо. Якщо завтра заробітчани перестають нам перераховувати гроші електронними переводами, банківськими, перестають їх вести, відповідно, в чемоданах наручно, от просто на неділю перестають. Хто мені спрогнозує, що відбудеться з курсом гривні? Я легко. А ну, давайте після вона буде рості. Ну, ви розумієте, так? Давайте спрогнозуємо. Тобто ми побачимо зразу, мабуть, гіперінфляцію по великому. Давайте звичайно. Прогнози після нашого глядача. В нас є глядач на лінії. Прошу, звідки ви, будь ласка, ваше питання? Так, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Так, добрий вечір. Так, прошу, будь ласка, звідки ви її питання? Анатолій, город Київ. Да, ви говорите, що коли падає, спеціалісти говорять, коли падає гривня, то це падає долар, а піднімається гривня, зміцніє, то це плохо. А коли наоборот, коли зміцнюється гривня, я вибачаюсь. Зрозуміли вас, так. То без ваше питання, а що, коли навпаки, так? Зараз почуємо відповідь. Давайте спочатку про навпаки, а потім про прогнози щодо гривні. Пане Олександре, ви хотіли відповісти, так? Я ж про це казав. Це ж, повторіть, будь ласка, тоді. Звичайно, інфляція – це погано. І гривня має бути стабільною. А зміцнення гривні – це нестабільність гривні. Це те саме, тільки в інший бік. Абсолютно, коли я сказав, все має бути прогнозовано. Хоча економіка вона передбачає там вільний ринок, і вона і добре, що в нас сьогодні вільний плаваючий курс, але він сьогодні занижений, багато в чому теж так само зміцнена гривні, багато в чому штучне. От і все, інфляція – це погано. Бо дивіться, яка в нас історія. У нас коли інфляція, коли гривня обезцінюється, ціни ростуть. Коли гривня зміцнюється, ціни не падають. Відповідно, безперечно, треба, щоб курс був реалістичним. А чому? Тому що закладається на початку року, бюджет, відповідно, в бюджет показник інфляції. Тому і надходження відповідно до прогнозованого курсу, і податки, і так далі, і так далі. І все, пенсії зарабітні плани. А якщо ці показники змінюються, то тоді ми отримаємо дірку в бюджеті. А потім не знаємо, як її перекривати. Дивіться, валить сьогодні все те, що дірка в бюджеті на міцну гривню. І як ви казали, от там... Це ж бюджет ще тої влади прогнозував. Ну, слухайте, сьогодні 14 мільярдів ненадходження в бюджет, 20% цієї дірки – це не сплата акцизу за тютюн. Тому що дві поправки в законопроект, який, слава Богу, президент не підписав, вони повністю, міжнародні корпорації, почали виводити бізнес з України і не заплатили 14 мільярдів податку. То при чому тут курс? У нас і з митницею проблеми. Не так очікувалося, як сталося. З митницею проблеми. Я просто казала, що як базу взяли. Тому валити ці економічні погані показники тільки на гривню не варто. Тут комплекс. Давайте послухаємо ще одного глядача. Прошу, будь ласка, звідки ви представтеся і ваше питання. Ми слухаємо вас. Вимкніть, будь ласка, телевізор, бо він вам заважає і нам заважає. Прошу, ваше питання. Так, я розумію, що нема в нас зв'язку з глядачем, пане Кирило. З приводу перспектив, по-перше, що буде з гривнею, ви продовжуєте. А інше питання, чи є в нас чим перекривати і віддавати, якщо потрясіння будуть на світовому ринку економічному будь-які, і коли ці іноземці, які зараз беруть участь в скупленні наших облігацій внутрішнього займу, будуть їх изымать. Ну, мы еще могли пару месяцев назад говорить о том, будут ли потрясения на мировом рынке или нет. Сейчас можем говорить прямо, кризис начинается. Угу. Да, он уже развивается, и в первую очередь он бьет по нам, потому что он бьет по ценам на сырье. То есть наша металлургия, наша агропромышленная продукция, все падает в цене. Поэтому украинскому бюджету придется тяжело.
Что касается гривны, ну, чтобы было просто и понятно, это такая пружина, которую мы сжимаем. Сжимаем, сжимаем, чем дальше, тем больше. Рано или поздно мы ее устанем сжимать, и она, естественно, рванет. Рванет тем сильнее, чем сильнее мы ее сжимали. Так что мы получим по полной программе из-за этих игрушек с гривной, с курсом, и из-за мирового кризиса. И как мы тогда выстоим, я не знаю. Я думаю, что экономика... Коломойський дав відповідь, пам'ятаєте, що буде. Yeah. Він сказав, я вам, так сказати, приблизно зацитую, що дефолт – це непогано. І що, відповідно, його не влаштовують результати, так сказати, фінансово-економічні, особисто для фінансової групи. Я вам скажу дуже просто, дефолт – це неплохо. Дефолт – це як беременність. Хорошо, якщо заплановано. Якщо заплановано, це прекрасно. Якщо ми говоримо про руйнування піраміди ОГЗ і нас на цього дефолт на фоні ринку землі і тотальної приватизації ДП, це називається колапс. Ви розсуждаєте настільки замечательно, я вам скажу просто. Люди дали слово, що ви купите у нас ОВГЗ на мільйони, мільярди доларів. Ви їх получите назад по цьому курсу. І люди не здержать слово. І інші люди потеряють мільйони доларів. Маркарову застрелять сразу. Ну, включить станок, зробити місію, ви Отдавати треба доларів. Ні, по ОВГЗ, коли ти маєш справу з мировими спекулянтами, річ йде про мільйони доларів, треба завжди тримати слово, іначе вб'ють. Враховуючи тенденції, варто добирати слова в ефірах, тому що я розумію, але от бачите, там зараз дуже все серйозно. Спекуляції на мільйони доларів, там слово треба тримати дуже чітко, іначе дійсно будуть вбивства. Ми зараз кажемо про ризики, для того, щоб ці люди, які, можливо, дивляться наш ефір, щоб вони розуміли, що ці ризики є, якщо вони цього не розуміють. А якщо ми це також розуміємо, от чому питання. Пане Юрію, як ми вистоїмо в політичному сенсі? Чим будуть прикриватися, ну, якщо це буде не за сценарієм, який прогнозується? Адже, знаєте, от економісти навіть казали в цьому студії сьогодні, що ну там же ж під певний термін даються ці обов'язки по ОВДП, та? Тобто, навіть якщо захочуть зараз забрати назад, то не можуть, тому що там ну, підписано під певні строки. Ну, політичне лікування всіх криз і проблем – вибори. Вибори, зняття з посад одних людей, призначення інших. А Зеленському в наступному році прийдеться, знаєте, цей колодою виборчою, і в тому числі кадровою колодою, дуже вдало гратися, якщо ті прогнози, які сьогодні прозвучали від експертів, почнуть збуватись, то без виборів до Верховної Ради не обійтись. Звичайно, ми маємо планові вибори до місцевих рад, але першими, я думаю, будуть кадрові зміни в уряді, бо уряд Маркарової-Авакова, бо Гончарука його ніяк язик не повертається назвати, так от цей уряд на сьогоднішній день фактично доводить, що він не справляється з тими ситуаціями, і як тільки люди відчують, от, ну, оці надії, про які ми сьогодні говорили, почнуть розвиватись у людей, люди захочуть крові, в першу чергу крові, і перша кров буде пущена, власне, з уряду. Я говорю, це в лапках. Я розумію. Так, давайте послухаємо ще одного глядача. Прошу, будь ласка, звідки ваше питання? Добрий вечір. Микола, місто Рівне. Слухаємо. Ваші експерти весь час говорять про наслідки того, що відбувається з гривнею. Але це, один з них сказав правильно, що це курс економіки для школярів. Це всім очевидно. Нехай вони скажуть причини такого плавного і такого тривалого зміни курсу гривні. В чому причина? То, що вони називають облігації, це одне. От. Хотілося б почути, от, наприклад, як впливають гроші тих наших заробітчан. Дякуємо вам. Та. Ну, вже говорили про причини. Давайте ще раз повторимо. Можливо, не всі включилися вчасно. Тут же є комплекс чинників і облігації, і гроші заробітчан, і там падіння цін на сировину і так далі. Це все є комплекс причин, але дивіться, тут згадували, що наскільки сьогодні ми в передчутті такої світової рецесії, да, і як це вдарить по Україні. З одного боку, що можна говорити, що ну, ми не настільки там глибоко інтегровані в світову економіку, і, можливо, наслідки для нас такі будуть. Але, насправді, і проблема з тими самими заробітчанами. Виявіть, якщо в нас, не нас, а в європейських країнах піде падіння економіки, всі ці люди почнуть сюди вертатися.
Вони мало того, що вони перестануть приховувати сюди гроші, вони сюди і ми це відчуємо дуже сильно. Тому я ті всі прогнози, які там малює уряд, МВФ, вони ще оптимістичні. Я не хочу тут нагнітати, але треба розуміти, що настільки от дуже хитка ця грань, і тут потрібно, щоб український і Нацбанк, і економічний блок уряду, і Верховна Рада, вони прораховували всі ці кроки, вони діяли спільно, вони вибудовували різні кризові сценарії і варіанти реакції на ці сценарії. Тут ми не бачимо. З одного боку є популізм, з іншого Нацбанк зайнятий своїм, про Мілованова вже тут багато сказано, і ми не бачимо цієї єдиної команди, і ми не бачимо прорахунки всіх тих ризиків, які є. Тобто таке враження, що от давайте попробуємо, а потім подивимося, як вийде. Подивіться, насправді, коли повернуться заробітчани, хоча б частково, це ж, в принципі, і позитивно можна оцінювати. Тому що офіційна інформація минулого року офіційна інформація, статистики, що наразі виїхало за кордон 19% працездатного населення. Це близько до кризи економічної, це чудово розуміє. Ніхто не вернеться, чому? Ні, тому що виїхали в основному в Польщу, немножко в Чехію, відкривають з марта 2020 року, відкривають Германія квоти. Питання ж в іншому, що насправді інвестувати в Україну, так зовнішнім гравцям, вже немає абсолютно сенсу, тому що, по-перше, немає дешевої робочої сили, по-друге, немає просто робочої сили. А правительство душить ФОПа, відповідно, їм виробляти товар, з мінімальною собівартістю, вже майже неможливо. От в образ економіки України. Як це не звучить, там, можливо, для когось неприємно, ми живемо в глобальному світі. Чому українці йдуть в Польщу? Тому що поляки поїхали в Скандинавію, в Британію. Відповідно, вже у нас, подобається комусь чи ні, але, давайте вже ми там бачимо із Азії, є вже не так багато, можливо, як європейські країни. Що своя країна, Мінекономіки пропрацьовує можливості працевлаштування, відкриття нових робочих місць. Звичайно, дивіться. То це не вносить такий тотальний характер. Дивіться, просто вийдемо всі. Якщо заробітчани повернуться, а їм не буде чим платити, то це не підніме економіку. І що робити? Розумієте? От чим є проблема. І так. якраз, до речі, аграрна реформа, вона могла би якраз дати оцей шанс, дуже великий шанс. Реформа чи відкриття ринку землі? Давайте так, це окремі речі. От відкриття ринку землі, це єдине? Має бути одним елементом складової аграрної реформи. От ми зараз заговорили з вами за боротьбу з безробіттям, за заробітчан наших. А чому сьогодні цим важливим стратегічним інструментом... А наш директор направляє в IT-компанію, щоб вони... Так, чому нам сьогодні... Сьогодні цим інструментом, державі я маю на увазі, не продумати, як цих людей з-за кордону повернути. Так не всі поїдуть працювати на землю. А чому не виділити по тих же ж 20 гектарів? Середній фермер в Польщі 18 гектар землі обробляє. І подивіться, що поляки завалюють своєю сільськогосподарською продукцією всіх, кого можна і не можна. Тим не менше, можна продумувати і в нашій країні цю систему. Я розумію, про що ви говорите. Можливо, ми не вийдемо на такий рівень, але дати сьогодні людям можливість працювати на землі, вполне можливо було б це робити. Продумувати, хоча б прорахувати. Ви сьогодні за Національну академію наук згадували. Так от я особисто бачив в Інституті аграрної політики закон, який, по-моєму, вже років 4 прописаний, як не необхідно покроково впроваджувати ринок землі. Доволі адекватний, доволі нормальний. Всього-навсього уряду треба було звернутися до них, почитати і взяти найкраще з нього. Так, керівництво Інституту національної аграрної політики зараз під 10 кримінальними справами, відповідно. Чекайте, розділити землю по всій Україні. Ми ж не про керівників сьогодні говоримо. Там є порядні, нормальні фахівці аграрії. Я розумію, про що ми кажемо, але він теж, так сказати, всі цікаві люди. Давайте далі поговоримо ще про, ви там згадали Авакова, та не про Авакова, але тим не менш про правоохоронну систему. Дуже цікаво. Передбачили. В нас залишається буквально 7 хвилин. Правоохоронна система була фрагментована та політизована. Отже, першим завданням було оновити і очистити Генпрокуратуру. Про це заявив під час брифінгу Генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Давайте послухаємо.
що нам вдалося зробити за останні 4 місяці діяльності. Я хотів би почати з того, що, власне, коли ми прийшли сюди, то правоохоронна система, система органів кримінальної юстиції була повністю фрагментована, вона була політизована і, власне, вона була орієнтована на задоволення не потреб суспільства, а на задоволення тих людей, які контролювали чи окремі органи, чи окремих людей у цих органах. Я думаю, у вас достатньо підтверджень того, що, власне, так відбувалося. І, власне, першим нашим завданням, коли ми прийшли сюди, ми зрозуміли, що так воно не може працювати далі. Мало би бути оновлення та очищення Генеральної прокуратури як ключового центрального елемента системи органів кримінальної юстиції. І, власне, ми з цього почали. За останні 2,5 місяці нам вдалося повністю провести очищення Генеральної прокуратури, трансформувати цю інституцію у офіс Генерального прокурора. І, власне, про це ми трохи поговоримо згодом. Визнав низький рівень довіри до свого відомства та розповів, що одним з головних завдань є зміна ставлення до роботи прокуратури. Ну, власне, наша мета. Перше, це прокуратура має бути ефективною, вона повинна повністю відпрацьовувати ті ресурси, які вкладені в органи прокуратури. Прокуратура нова повинна орієнтуватися на потреби, власне, суспільства, щоб ті, хто справді винуваті були покарані, а ті, хто не винен, вони не були притягнуті до відповідальності. І, власне, нова прокуратура – це та, якій довіряють люди. І я вже говорив, що один з наших пріоритетів – зробити так, щоб цифра тих людей, чи часто людей, які довіряють органам прокуратури, значно-значно зросла. Уже скільки відсотків довіряє прокуратурі? Далі в нашій графіці. За даними опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерова та Центру Разумкова, геть не довіряє прокуратурі 27,5% опитаних українців. Радше не довіряє понад 41%. Радше довіряє 16%. Цілком довіряє менше від 3%. Не змогло відповісти 12,5%. Ну, бачите, принаймні з'ясували, чому там недовіра в Генеральній прокуратурі, і знов почули, що треба очистити, змінити, реформувати, перезапустити. Ні, ну треба щось робити. Ну, от до основання. Давайте, пане Юрію, кроки Генеральної прокуратури на змінення ставлення у суспільство. Ну, власне, у суспільства одні очікування, у президента від Рябошапки, в генерального прокурора інші очікування. 100% нова людина. Він багато розказував про те, що його людина прийде в прокуратуру, що він з першого дня, як заступив на посаду, вимагав від правоохоронних органів гучних посадок. Я так думаю, прізвища там називались, кого треба обов'язково посадити. І, власне, сьогодні ми маємо таке незадоволення генеральним прокурором, ну, майже всіх. Чому? Тому що і президент не може бути вдоволений, і хто лобіював, власне, або відповідає в офісі президента за правоохоронну систему, незадоволені. Власне, і люди незадоволені. Що зробив Рябошапка за цей період? Провів атестацію. Профанацію, коли викликав прокурорів, посадили їх писати там якісь тести і так далі. Просто ну, хай би собор. Вони ще на тих листочках написали, клянусь, буду тепер там чесним, вивчу всі закони, бо за тести двойки отримав і так далі, і тому подібне. Ну, що ще могло бути з цієї атестації? Взагалі, наша правоохоронна система хвора і хвора безнадійно. І я єдиний рецепт міг би запропонувати цій системі. Її треба перезасновувати. Не буде вона ніколи в Україні працювати. І, на жаль, іншого рецепта, ну от як не крути, немає. Ну, смішки смішками, ви знаєте, але коли генеральний прокурор на брифінгу за наслідками там переатестації говорить, що діяльність офісу, відповідно, прокурора, да, так називається вже, буде орієнтована там соціально орієнтованою, так він ніби сказав. От це у мене викликає, ну, насправді жах.
Тому що я завжди думав, що Генеральна прокуратура для неї має бути максимальною цінністю. Це кодекс. Законність. Угу. Да, це верховенство права. Справедливість. А тепер яким чином вона має бути соціально орієнтованою на справедливість, так він, по-моєму, сказав. Ну, мені це дуже важко сказати. Насправді, мені здається, що мало хто в нас розуміє, що взагалі такий інститут, як прокуратура, я не зараз не кажу про назву Генеральна прокуратура або Офіс прокурора, щоб люди просто не путали. Є інститут державний, прокуратура називається. Він взагалі поза гілками влади, от в чому суть. Він має бути генеральним балансировщиком держави. Він не входить ні в виконавчу гілку, ні в законодавчу, ні в судову. А зараз, коли ми бачимо, що ми більше того, ми бачимо цей проєкт закону про введення перфектів, так? І їм же насправді дають функцію прокуратури, так, яку так, раніше так, забрали, яка називається загальний нагляд. От буде мати тепер дві прокуратури. В кожному регіоні, так? Давайте, ми ж говорили про критику, але з позитивом і з рекомендаціями. Да, давайте, опустив, я з колегами совершенно согласен. Кризис довір'я к правоохранительним структурам. Це останній позитив, так? Позитив в чому? Дійсно, смотрите, прокуратура. Прокуратура, совершенно правильно, прокуратура должна бути независимым стражем закона, независимым от президента. Мы видим, как человек с хорошей фамилией Мюллер в США попил кровью у президента. Генеральный прокурор. Он не 100% людина президента, он контролирует за соблюдением закона. Мы видим, что у нас в прокуратуре доверия нет. 100% людина президента, перезагрузка ничего не дала. ДБР, канал трубу прорвало, у нас главный спонсор всех новостей. НАБУ – это вообще анекдот. Это сытник, который два раза уже прошел суд, признан коррупционером, должен быть уволен. А но остается на своем месте. Чем занимается НСК, я не знаю, я даже забыл, что это. То есть кризис доверия к правоохранительной структуре сумасшедший. Я с коллегой согласен, лучше страшный конец, чем страх без конца. Перезагрузить полностью, не озираясь на Венецианскую комиссию, на позицию наших европейских партнеров, без всякого трудового кодекса. Перезагружаем полностью судей, прокуроров, ДБР, НАБУ. Набираємо нових людей. Вдруг вийде. Пане Олександре, ваша фінальна... Важко не погодитися з колегами. Дійсно, бачите, я насправді не бачу нічого поганого. Я, можливо, навіть бачу позитив в тому, що все-таки прийшла переатестація прокурора в Офісі Президента. Але, знову ж, я не покладаю на це з якихось великих надій, тому що колега згадував, всі наші органи, які були на незалежних конкурсах з участю іноземців і так далі, не працює. Тому тут є... ну і всі ці сьогодні якби браворні звіти Рябошапки. Ну добре, що пройшла презентація у прокурорів. Давайте побачимо, як вона працює, побачимо результат. Ну що ж, наш консіліум виносить такий от вирок. Та? Ну, будемо дивитися і будемо обговорювати це в наших подальших студіях, чи зміна колоди без зміни правил гри, а взагалі, може, без зміни гри може змінити ситуацію докорінно і принести виграш всім українцям. Тож дякуємо всім українцям, хто дивився нашу програму, за вашу довіру. Дякую нашим гостям. Нагадаю, що в мене в студії був Олександр Черненко, народний депутат 8-го скликання, а Кирило Сазонов, політолог, Олексій Буряченко, політичний експерт, Юрій Подорожній, політехнолог. І вже за кілька хвилин чекайте на Наталку Сопіт, яка підсумує день новинами. І залишайтеся з четвертим. Дякую.